З 16 по 26 травня Рівненський міський палац дітей та молоді запрошує на 29-й традиційний благодійний марафон «З вірою в майбутнє». Талановитий, щирий, цілеспрямований. Обличчям цьогорічного марафону є Артем Джус, вихованець екологічного центру палацу дітей та молоді. Хлопчик зростає у багатодітній родині, тож товариськість, емпатія і доброта – риси, притаманні йому ще з дитинства. Про марафон Артем говорить із щирим захопленням. Я такий вау! Ну, для мене це було досить неочікувано. Я думаю, це дуже відповідально бути лицем марафону. Юнак дуже по-дорослому дивиться на цей світ, тож цілі цьогорічного марафону мають для нього неабияке значення. На мою думку, ціль марафону – це дати такий поштовх для випускників ПДМу на здійснення їхніх мрій, їхніх цілей, які вони мають жагу, вони мають бажання, це, але не мають змоги. Благодійний марафон, я вважаю, що це як всі палатівські діти, це всі учні, всі вчителя збирають, допомагають цим випускникам далі розвиватися в своєму майбутньому. І я впевнений, що ці діти потім прийдуть до палацу і скажуть дякую. Артем обожнює своє навчання в екологічному центрі ПДМ. Адже за ці неповторні 6 років встиг стати переможцем багатьох конкурсів і олімпіад. Та навіть побував у Франції. В екологічному центрі я займав місця на всеукраїнському конкурсах різних. В МАНі займав. Я організовував деякі заходи, як від молодіжної палати. І було, що долучався до різних акцій і на збереження клімату. Та в екологічному центрі загалом я можу ще сказати, що це як не заслуги, це як навіть проводили квести для дітей з різних шкіл. Це прям по всьому ПДМ, це було дуже цікаво. Вони – це наша віра у майбутнє, і їм під силу змінювати світ. Україна рівне ПДМ. Нам тут жити. Запрошуємо всіх охочих стати частиною благодійного марафону. Свій внесок для підтримки доброї справи ви можете зробити за реквізитами, які вказані на екрані. З вірою в майбутнє змінюємо світ.